Незважаючи на прості часи, культура продовжує працювати разом із нею, і ми на дванадцятому каналі. Вітаю вас в ефірі актуальної. Поговоримо про те, як культура далі продовжує свою роботу і відроджується. Адже навіть вже від завтра, від 1 квітня, в Україні буде будуть відновлюватися і різноманітні культурні масові заходи. А ось є ті, які і не припиняли свою роботу. Це, зокрема, Леонід Тивонюк із студії Імаго. Вітаю вас! Радий вас бачити у нашій студії. І тут на yeah. наживо і заодно зможемо побачити творчість, яка виникала і під час вже такої повномасштабної війни в Україні. Перший ролик ми його за трохи подивимося, але попередньо, можливо, перед історією він з'явився найперший, фактично, от в цей військовий час. Про Путіна з маленької букви, звісно, ми не пишемо це слово з великої, і цю тварину навіть не вважаємо, не відносимо до людей. Як виникла ідея, як швидко це зробили? Ну там перший, -перший ролик взагалі ми писали по-маленькому, не знаю, які там вибрали Лу і Пу. от. Okay. З маленької, і ідея виникла. Це була така серія робіт, де намагатися подивитися на оцю тиранію, на, цю, на цей страх, який, який несе режим, подивитися з гумором, тобто не, не уявляти, що це велике, тому що завжди цим тиранам і взагалі таким. Не можна сказати, що це люди, це не люди. Е, хочеться здаватися більшими, вищими, е, сильнішими, а направду це маленькі е, ну, типу, душі, які хочуть реалізувати через злобу і через насилля. Тобто, ви фактично посміялися із цією так. Та. Особини, скажімо так. Так. так думаю, так. Тут варто просто оцінити, що як би там не було, варто взагалі в будь-якій ситуації знаходити те, що заставляє нас залишатися людьми, щоб ми не були голослівними перед глядачами з вами. Давайте подивимося, цей коротенький ролик, який ви створили вже під час війни, знайшов якось тиран Дурень чарівну паличку. Хочу, щоб мене запам'ятав весь світ. І запам'ятав. Але цього йому виявилось замало, і начеклував він собі вусатого помічника і чарівну кнопку. І не жили вони довго і щасливо. І не жаливо не довго і щасливо. Прекрасна фраза. Сподіваємося на те, що вже зовсім скоро від цих диктаторів позбудемося, в принципі. Але от ви, як творча людина, а як можете пояснити подібну прихильність українців навіть до подібної творчості? Тому що всі ми бачимо Віталія Кіма, голову Миколаївської обласної військової адміністрації, і він ось теж постійно в своїх зверненнях він ніби насміхається з цього режиму, насміхається із цих нелюдів. І це подобається людям, тому що ніби вселяє якусь надію. Чи справді от ви це спостерігаєте? Ну мені здається, що потрібно просто переосмислити, що таке страх, і що таке, і, і як він і, діє, тобто. Коли ми сильно е, зажимаємося і починаємо е, сильно хвилюватися, ми можемо діяти якось не так. Ну тобто Ми більше будемо як е, як роботи діяти. Uh -huh. тобто Ми не усвідомлюємо Оцей якраз момент тут і зараз, він дуже важливий, а військовий час він надважливий. тобто Він тут і зараз, щоб ми могли реально е, оцінювати ситуацію. І мені здається, що Саме через такі і через сміх, і через присутність тут ми е, допомагаємо самі ж собі, і так само можемо допомогти комусь, хто поряд, е, перебороти цей а і страх, і е, діяти відповідно до ситуації. Таких роликів, яких ми якими що подивилися, їх є декілька насправді, і чи плануєте зробити можливо якийсь повноцінний серіал про те, як е, Путін з маленької літери нагадує? от знищений е, Ми зробили два ролики, угу. але потім ми долучилися до е, уже побачили, що є команда. Там люди набиралися. Ми робили там е, якісь волонтерські проекти також по е, монтажу. І була був такий напрямок з психологічними з психологами, тобто психологи, де розробляли саме анімаційні сценарії для дітей, для переселенців. І ми долучилися до тієї команди, якби і почали там роботу. Якраз там, на рахунок цього ролику про укриття. Вже вже почали співпрацювати з аніматорами з усього світу, тому що це там є Сашко, такий Даниленко. Дуже, дуже хороший український аніматор, який живе е, наразі у Штатах. Він організував людей і е, почали додаватися оце, в цей графічний батальйон. Також є там е, креативні сили України, їх дуже є багато зараз е, таких організацій, ну таких утворень лю людей просто, mm -hmm. де люди допомагають і роблять е, різного роду задачі. Тобто вони самі, самі створюють, є там сценарії. Сценаристи, режисери, монтажери, аніматори і е, створюють і анімації, і відео, і кліпи. Все залежить. Ілюстрації дуже багато. Хтось збирає там на NFT навіть угу. е, кошти. Так, мусимо пояснити одразу гляначам. NFT токери, токени токери. це от те, коли людина може створити якийсь свій графічний об'єкт чи взагалі об'єкт творчості, а потім його продає. І той, хто покупець, отримує спеціальний код і відповідно передаються покупцю усі необхідні права на цей витвір мистецтва. Ви вже почали говорити про той ролик, який розказує дітлахам, як діяти під час тривоги, як куди потрібно йти. Це вже створено, я так розумію, із в тому числі з тимчасово переселеними людьми, які переїхали сюди. Так ні, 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 це, це створили ми з, з Марією, так. Ага. Тобто, це по сценарію цього графічного батальйону. Сашко до мене написав, каже: потрібна допомога, uh -huh. чи, чи зможеш е, зробити, і ми швиденько, там за, за тиждень стали, зняли цей, цей ролик. Тобто сценарій був графічного батальйону, а ви з е, Марією вже створили безпосередньо саме відео. Та, ну сценарій це психологи розробляли, Тобто, uh -huh. це є е, одеський, я боюсь помилитися зараз. Е, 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 с, е, с, с, Правильним формулюванням це одеський університет. Там є кафедра психології. От і вони е, опрацьовують різні сценарії е, і дають на реалізацію. Тобто, а вже там в нас є в чаті 24, Здається, можливо, там вже зростає кількість, е, збільшується е, спеціалістів. Там і 2D, і стоп мовшен, і mm -hmm. е, е, ілюстратори. вже Які беруть в реалізацію той чи інший сценарій, і наразі там є декілька сценаріїв, які Опрацьовується, і ми також працюємо над одним. І ще заготовлених там 10-12 сценаріїв, над якими ми будемо працювати. Ну, давайте тоді подивимося, і це відео, яке призначене безпосередньо для дітей, аби вони розуміли, як діяти під час сирени, як себе поводити і куди потрібно йти. Дивимось. Увага! Увага! Це не розвага. Безпечне місце поруч. Ми завжди швидко рушимо туди. Серце моє б'ється. Бум бум бум. Тіло трясеться. Тум рум Все подолаю, бо знаю, як. Падаю на землю, укриваюсь так. Я чекаю спокою. Раз, два, три. Можу вже піднятися. От і ми. Тіло потрусити. Потягти, ніжками потопати раз, два, три, долоньками похлопати по собі. А спокійно дихаю. у Дорослих слухаю, я вже усміхаюся. Весело. Добре почуваюся все пройшло. Подібний ролик буде корисним точно і для дорослих, тому що теж так само ми переживаємо, чуючи сирену або прямуючи в укриття. Це 100%. Розкажіть, які були відгуки, взагалі, можливо, від батьків, дітей, які дивилися цей ролик? Бо, от я коли його дивлюсь, він такий такий милий, але як ви поза ефіром сказали, на жаль, в немилий час. Ну багато батьків дякувало направду. Тут основна задача щоб Дитина заспокоїлась, ну і дитина, і дорослий заспокоїлись. Тобто та, та, ж, та ж сама задача, щоб. Можна було якось адекватно сприймати неадекватну ситуацію, неадекватну страшну війну. Ну, типу, я зрозумів. Якось. Ну і наскільки я е, усвідомлюю, то ці вправи, які показані у відео, вони теж е, рекомендовані психологами, і вони мають допомогти заспокоїтися. Тобто, коли ми там торкаємося свого тіла, трішки рухаємося. Ось це так, так, так. Це вправи розроблені психологами, і е, там є в Ютуб-каналі графічний батальйон», Зараз наразі ведеться робота, по тому, щоб це було централізовано поширено вже, там, між е, садочками, школами, там, е, щоб була розсилка, і там є ще додатково гімнастики, які допомагають дітям. Е, Перенести е, е, ці, е, ці події і е, там ну, є, є і гімнастики, і невеличкі анімації, які там зроблені із е, малюнків дітей, які там зображені, е, намальовані були в, в бомбосховищах. От. І е, от зараз ми працюємо над е, анімацією, де е, основний посил йде на е, на, слово, на на звук ре. Тобто це для того, щоб дитина краще змогла психологічно розвантажитися, і там якраз буде актор начитувати, і якраз він буде протягувати оце ре і він буде це, тобто це і для того, щоб дитина вимову могла... могла тренувати так, і артикуляція, і це для, для для психологічного цього для кращого угу. відновлення дітей дитячої психіки. Окрім того, що створюєте відео для дітей, є ще майстер-класи, на які можна фізично прийти, завітати, спробувати щось зробити. Розкажіть і про цю ініціативу, чи вже багато дітлахів до вас завітало, і чи вони є місцевими, чи тими, хто тимчасово переміщений? Е, в нас в Луцьку ж діє 12 центрів по арт-терапіях. І в одній з них ми проводимо. Анімаційні майстер-класи вони відбуваються два рази на тиждень, в понеділок і в четвер. Це сьогодні ага. до, до речі, о другій годині називається приміщення. Діти слухають казки. Це Полесі Українки. Там можна знайти через Фейсбук і там Вадим Хаїнський додасть до. До групи, де можна там слідкувати uh -huh. за. І за записатися записати. якось потрібно чи можна просто самостійно. прийти? Е, до, до нас потрібно записатись, тому uh -huh. що в нас обмежена кількість дітей, а взагалі там ну, написати Вадиму і е, там є. Багато занять не тільки е, мультфільми, а ще також він з безкетниками займається театральна студія. І там є і художні Марина Ткачова проводить, і е, дуже багато і танцювальні, якісь там постійно якісь відбуваються заходи, які Допомагають діткам і багато до, до речі, дорослих І я ось ми бачимо на відео, що і дорослі разом з дітьми вони бавляться. і Мені здається, що їм навіть іноді цікавіше, аби трохи відволіктись від цієї ситуації. Чи справді так, так на правду це так, це скажімо так. Це було і і до війни, що дорослим також цікаво mm -hmm. а зараз е воно ще більш допомагає, тому що тут якраз включена ось ця дрібна моторика рук. Коли е, ми починаємо ліпити, ми починаємо діяти, тобто то все, все заключено на дії, тобто ми щось робимо, якщо навіть ми там впадаємо в ступор, ми починаємо щось дрібне робити і е, ми включаємося, тобто наша психіка переключається на дію, uh -huh. От. І так далі можна вже там збільшувати я, я як по само, самопочуттю. Ну, ось дітям напевно найбільше цікаво, аби в результаті їхні малюнки, чи там ось їхня творчість перетворилася в таку е, мультиплікацію, яку от ви власне і презентуєте. Чи є в результаті якісь роботи? Так, ми навчали спочатку, як правильно там невеличкі вправи uh -huh. для того, щоб зрозуміти принципи анімації, а потім вже діти роблять якихось своїх героїв. Тобто вони ліплять себе, перетворюють на яких супергероїв. Uh -huh. Наразі ми от працюємо над ілюстраціями Сашка Даниленка, є такі в нього ілюстрації, як супергерої серед нас. О, там різні е, наші українські супергерої, ті роми, які вкрали танка, mm. е, конотопські відьми і так далі. Тобто їх є багато. Українські фермери. Що Украї... можна додати, які там, беруть танки на посівну. Він, він постійно, постійно їх там домальовує, і ми беремо їх в роботу. Звісно, там діткам тяж, тяжче це mm. там виліпити, тому що ну потрібно більше там таку педантичність і оханість, але вони. Включаються в роботу. Я думаю, що ще сьогодні заняття на наступне в нас вже будуть буде серія з цими українськими супергероями. Ну будемо чекати. До речі, дивитися можна, я так розумію, на вашій сторінці у Фейсбуці. Імаго, анімаційна студія. Правильно, так, так, так. Ми там постимо часом про, про, про те, що відбувається у нас, але здебільшого ну займаємося. З, діть, з дітьми з mm дітьми -hmm. і на студії створюю ще раз. Нагадайте, як можна записатися або попередньо дізнатися, де буде відбуватися той чи інший майстер-клас, знайдіть діти слухають казки теж у фейсбуці. фейсбуці. Так діти слухають казки у так, Фейсбуці. Так, так це що стосується анімації, mm -hmm. а що стосується інших напрямів, тому що. Там департамент культури зараз керує там, здається, 12 є е, цих центрів. Я думаю, можна так ввести е, в, в пошуку, що е, арт-терапія у Луцьку, і там буде 12, і вибрати бли, ближчу, найближчу локацію, тому що хто ж його знає, щоб можна було безпечно десь в укриття е, піти і пересидіти тривогу. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні на ефір. Бажаю вам успіхів. У творчості, і якщо матимете ще щось нове, обов'язково пишіть, будемо показувати глядачам, тому що, як мінімум, інструкція про те, що потрібно ходити в укриття і е, спокійно реагувати на повітряну тривогу, важлива не лише для дітей, а й для дорослих. Дякую вам всім бажаю миру, і нехай це швидше закінчиться, і всі залишаться в безпеці. Дуже віримо в це. І віримо звісно в збройні сили України. Залишайтеся із 12 каналом, аби отримувати лише достовірну інформацію. До зустрічі і слава Україні!